Великий колектив науково-педагогічних і наукових працівників, докторантів, аспірантів, студентів і відповідні наукові підрозділи. Кількість науково-педагогічних працівників впродовж останніх років нам вдалося зберегти, натомість кількість наукових працівників після суттєвого зменшення у 2014 році вдається поступово збільшувати, і підготовка таких фахівців займає, як правило, від 6 до 10 років. Доробок у вигляді наукових публікацій вдається також зберегти на постійному рівні. До позитивної тенденції можна віднести збільшення кількості монографій, зокрема у провідних закордонних виданнях, це 15%. І попри сумарне зменшення кількості патентів, збільшилася частка патентів на винаходи. Є титульні сторінки наших монографій. І розподіл публікацій за науковими напрямами я порівняв з аналогічними показниками для провідних університетів Східної Європи, саме Будапештський університет, Лоранда, Етвеша, Карла університет, місто Праги, Лондонський університет, місто Краків. Хочу відзначити три основні спостереження. По-перше, в усіх університетах домінують статті в галузі фізики та астрономії. В нашому університеті такий продукт видають науковці фізичного, хімічного факультету, факультету електроніки. Друге, у закордонних університетах на провідні позиції виходить біохімія, а нам в цьому напрямі ще треба інтенсифікувати роботу. І третє, у закордонних університетах розподіл статей за напрямами є гомогеннішим. Я ще прошу звернути увагу на ту сегмент зеленого кольору, ASRS, інші, назві є найменшим. Тому наша мета, як класичного університету, розширювати саме напрями наукових досліджень. Нашими пріоритетними партнерами це за публікаціями, які ми маємо, це є в рейтингових статтях, це і НАН, і МОН України. За кордоном найтіснішу співпрацю маємо з вченими Польщі, але також Чехії, Австрії і Німеччини. Стосовно наших періодичних видань, то зараз 37 найменувань входять до переліку фахових видань Міністерства освіти і науки України, 6 до міжнародних наукометричних баз даних. В звітному році працівники університету захистили 137 кандидатських і 14 докторських дисертацій, і спостерігається позитивна динаміка для кількості захищених докторських дисертацій за останні 3 роки. 5, 10, 14. Університет запровадив програму підтримки працівників у здобутті наукового ступеня доктора наук. Двері університету відчинені для колег-партнерів, перспективних наших замовників, для наших наймолодших, наших потенційних абітурієнтів. І дякую Міністерству освіти і науки за підтримку, в тому числі фінансову, окремих ключових наукових заходів. Оце світлини з наукового підтримку на 2016, який був проведений в День Незалежності 24 серпня. Інвестуємо також нашу студентську молодь, які в свою чергу відповідають своїми здобутками, і збільшується кількість учасників другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади. Приємно відзначити більшу кількість нагород здобутими студентами, як на олімпіаді, так і в конкурсі студентських наукових робіт. І тут ви бачите розподіл за двома напрямами, за природничим математичним напрямом і гуманітарним і соціоекономічним, що здобутки мають студенти майже усіх факультетів. Студенти знання, вміння використовують не лише теоретично, але й практично. Ось приклад, один з найновіших успішних стартапів заступаю. Студенти, магістри факультету прикладної математики та інформатики вигравали низку хакатонів і ось тепер створили сервісну компанію BotsCrew, яка працює над впровадженням штучного інтелекту. Обсяг фінансування
науково-дослідних робіт з трьох джерел показують позитивну динаміку, то хочу звернути, що наша мета – це, щоб оцей червоний і жовтий сегменти вирівнялися з зеленим, тобто, щоб у нас було 50% грантового фінансування. Хочу також звернути увагу на найнижчу колонку в першому графіку, яка включає гостовірну тематику. У нас в минулому році було 6 гостоговорів, і тематика гостовір'я актуально відображає нагальні проблеми регіону. Вони стосуються енергетики і екології, і, зокрема, долучаємося до вирішення проблем Львівського полігону твердих побутових відходів, це очищення фільтратів і інфільтратів. Стосовно спецфонд, то він має ще і інші надходження, це і державне замовлення ДФД, грант президента. Відзначу новий проект, це друга позиція на слайді, який є не природничого напряму, який спрямований на вирішення важливої соціальної проблеми. Міжнародна співпраця фінансується з різних джерел. Це і це вже ми на грантах є, так? Ми дуже цінуємо білатеральні програми Міністерства освіти і науки, користуємося можливостями, які пропонує ДФДД. І саме стосовно грантів, то гранти в основному спрямовані на виконання дослідження в галузі природничих наук. І грантодавцями виступають різні, як приватні, так і державні установи, низки країн – Швейцарія, Німеччина, Канада, США. Один з міжнародних грантів має спеціальне призначення – це підтримка наукових шкіл і підтримка встановлення молодих вчених. У 16-му році було профінансовано дослідження 3 наукових шкіл, в тому числі новоствореного Інституту молекулярної клітинної біології та біотехнології, а також 5 проєктів молодих вчених. І завдяки підтримці Міністерства освіти і науки в 16-му році в університеті запрацював Національний контактний пункт рамкової програми ЄС «Горизонт 2020», два тематичні напрями «Майбутні нові технології» і «Обдаровані інноваційні та безпечні суспільства». І перший напрям наразі не представлений в Україні. Працюємо над інформуванням потенційних аплікантів. Університет взяв участь в 5 грантах за програмою «Горизонт» і чекаємо на завершення всіх конкурсів. Вважаю за необхідне, щоб в класичному університеті представити різні тематичні напрями наукових досліджень, як фундаментальних, так і прикладних, фінансованих держбюджетом. І до позитиву хочу віднести відновлення наукових досліджень за напрямом науки про життя. Це фіолетовий колір на правій діаграмі. Тепер я перейду до основних результатів за пріоритетними напрямами. Ознайомлю вас з окремими науковими результатами. Всього виконується 42 науково-дослідні роботи, 10 тем завершилося у 2016 році. От за напрямом проблеми фізико-математичних і технічних, 10 робіт. І за спорідненим напрямом проблеми сучасного матеріознавства ще 3. І тут я представлю ось тему взаємодія іонізуючого випромінювання з нанокомпозитами. Ось фундаментальне дослідження сцинтиляційних нанокомпозитів є важливими з огляду на розвиток сучасних детекторів різного виду випромінювання. Це має подвійне призначення, і ось цей доробок виконавців тема в 16-му році приведена також у цифрах. За наступним напрямом проблеми хімії, розвитку хімічних технологій, 5 науково-дослідних робіт, як приклад, інтерметаліди використовують як основу сучасних функціональних матеріалів різного призначення, це і каталізатори, акумулятори, водно-хімічні джерела енергії, термоелектрики, магніти, і, зокрема, надлегкі сплави літію, магнію, алюмінію, бору, які були синтезовані в Львівському університеті, характеризуються високими водоінсуфіційними характеристиками.
Наступна – це розробка гібридних наносистем. Вона дозволила покращити сенсорні властивості неорганічних напівпровідників по відношенню до газів. Мова йде про водяну пару і аміак. Це газоабсорбційні сенсори на основі гібридних полімерних трубок і карбонових нанотрубок. Це важливим є для медицини, екології, біотехнології, видобувної хімічної промисловості. За наступним напрямом науки про життя, розвиток біотехнологій, я представлю тему функціонування мікроцинозів техногенно змінених територій. І мета цієї роботи є застосування мікроорганізмів для очистки навколишнього середовища від сполук важких металів, інших полютантів і створення мікробного паливного елемента. Також проводяться дослідження в галузі проблем суспільних і гуманітарних наук. І тепер перейду до прикладних робіт. Перший напрям прикладних досліджень стосується інформаційних та комунікаційних технологій. 4 науково-дослідних робіт. І в результаті цієї теми експериментальне дослідження комп'ютерне моделювання. Маємо комплекс, новий комплекс для вимірювання інтенсивності російного світла. Тоді як наступна тема стосується розробки біологічних сенсорів, що працюють в екстремальних умовах. Це різні температури та радіаційні випромінення. Представлені в наших дослідженнях і напрям раціональні природи користування, зокрема в межах теми, яка на екрані, було створено автоматизовану картографо-інформаційну систему ґрунтовного географічного орієнтування всієї території України. Науки про життя, про які вже згадував, це є тема розробка пристрою, і дослідження стосується експрес-методу визначення гемоглобіну в крові, а також наступна – це розробка, це синтез нових біологічно активних речовин, антибіотиків. Розробка виконана на 100%, вона перевершує аналоги за сферою застосування в 5 разів. І вже перші штами актиноміценів було надіслано для аналізу партнерам у Берлін технічний університет. Я вже згадував про напрямок дослідження в галузі психології. Ось це наступна якраз тема. Вона стосується діагностики дітей зі спектром аутистичних порушень. І напрям нові речовини і матеріали я представлю міжнародним грантом. Ось це мета проєкту наповнення бази даних для міжнародної бази для експрес-ідентифікації хімічних сполук. Наша співпраця з міжнародним центром триває вже понад 20 років. І був проведений семінар минулого року, який відвідав президент компанії. Я ось всюди з правого боку представляв вам прилади. Хочу зазначити, що в університеті триває наш грант «Мільйон на новий прилад», і ми стараємося, принаймні, кожного другого року придбати унікальне обладнання з позабюджетних коштів.